Зручні та теплі вбиральні учні Зарічненської школи отримали ще в квітні. Тут підлогу викладено плиткою та встановлено сучасну сантехніку. А найголовніше, що відтепер туалет знаходиться у приміщенні школи. Раніше було, треба було ходити на вулицю, наприклад, зимою дуже холодно. Зараз тратиться менше часу. Наприклад, можна прийти сюди, ніж йти на вулицю. І не треба відпрошуватися з уроків. Окрім економії часу, внутрішній санвузол збереже і здоров'я учнів. Загалом же подібні туалети облаштували у 7 школах Зарічненського району. Безперечно, це було досить незручно для дітей. Протяги, взимку холод і бруд у школу нісся. У цьому році нам зробили внутрішні туалети. Це дуже добре. По-перше, це здоров'я насамперед для дівчаток. Це здоров'я для наших працівників і для учнів в цілому. А це школа у селі Селець, що у Дубровицькому районі. Нещодавно учні і цього навчального закладу отримали комфортні вбиральні. Щоправда, їх ще повністю не облаштували. Так, а що ми розділяли? Там все, дивись, на чого ще. Усунути недоробки шкільне керівництво обіцяє в найближчому часі. Учні ж радіють, тепер походи на вулицю залишаться у минулому. Треба було ходити, брати куртку і йти на вулицю, а тут вже зручніше, бо тепліше і це недовго. Загалом до Дня знань в області облаштували внутрішні туалети у 200 школах області. Ще майже стільки планують зробити наступного року. Сьогодні президент України Віктор Федорович Янукович ставить нам завдання головам обласних державних адміністрацій, де б дитинка не проживала, чи в селі, чи в місті, вони повинні мати належні умови і навчання, і виховання, ну і, звичайно, також повинні бути належні побутові умови. Окрім того, Рівненщина має потребу у нових навчальних закладах. А тому, як запевнив очільник області Василь Берташ, обласна програма реконструкції та будівництва шкіл триватиме і надалі. Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».